Ми будемо починати презентацію книжки «Продукування присутності». Мене звати Борис Філоненко, я редактор видавництва East Publishing. І цього року, і минулого року ми видали дві книжки Ганса Ульриха Гумбрехта, які сьогодні з нами. Я хотів би почати нашу зустріч з двох речей, трошки згадати всю історію за одну хвилину і подякувати всім тим, хто підтримав наш проєкт. Справа в тому, що історія з книжкою «Продукування присутності» починається в Україні, ну, для мене десь приблизно 10 років тому, з того моменту, як СЕП завітав до нас в Харків для того, щоб обговорити концепцію присутності, яка була для нас, як для філософів, гуманітаріїв, художників і різних спільнот, вкрай важливою відповіддю на все те, що відбувається сьогодні в культурі. Відповіддю на те, як сьогодні можна говорити про мистецтво і культуру. І три роки тому з видавництвом East Publishing разом з Катериною Носко і Анастасією Леоновою ми мріяли про те, що ми зможемо перекласти цю книжку. І два роки ми працювали над цим проєктом. І без дуже великого списку людей, які долучились до нашої команди і які підтримали нас, цей проєкт стався б пізніше, інакше, або не стався б взагалі. Я хотів би подякувати Ігорю і Тетяні Сухоруковим, які підтримали нас на самому початку, коли ми тільки думали про те, щоб взятись за цю книжку. Я дуже вдячний Євгену Гальоні, який підтримував комунікацію на перших тижнях нашої роботи. Також переклад цієї книжки підтримав Європейський Союз з програмою «Дім Європи» і фонд «Між вухами», в просторі якого ми зараз знаходимось, підтримав нас під час завершення цієї роботи. І ця книжка стала такою дуже великою роботою. І також я хочу перелічити імена, завдяки яким ця книжка сталася. З нами сьогодні перекладач книжки Іван Іващенко. Також в нас було кілька редакторів. В'ячеслав Циба, Олександр Стукало, коректорка Ірина Троскот. І всі, хто знають видавництво East Publishing, ви знаєте, що ми дуже прискіпливі до того, як виглядають книжки. І працюємо з дизайнерами, і з цією книжкою працювала студія 3Z, які змогли передати, на наш погляд, найголовніше, власне, зробити книжку, яка буде говорити про присутність в першу чергу, а про значення в другу чергу. Також ми вдячні Катерині Большаковій і Варварі Перехрест, які зробили верстку цієї книжки. Я думаю, що я нікого не забув. Два роки нашої роботи. Сьогодні ми робимо першу презентацію, на якій обговоримо разом з Гансом Ульрихом Гумбрехтом книжку, якій минулого року виповнилось вже 15 років. І СЕП попередив нас, що не буде говорити про цю книжку тріумфально. Ми послухаємо його чому, тому що концепція присутності, як він пише в передмові, вже трошки перестала бути його основною сферою інтересу. Власне, про це ми будемо сьогодні говорити разом з Іваном Іващенком, перекладачем цієї книжки, Євгеном Гальоною і Олександром Філоненком, філософами з Харкова, які з 2007 року вели в Харкові семінарії, видавали тексти Гумбрехта в російському перекладі в одноіменному журналі «Койнанія». І сьогодні Євген буде модерувати цю зустріч. Це все. Дякую. Спасибо, Боря. Приветствую всех, кто пришел и все-таки создал небольшое присутствие в этом зале. Для меня и, как думаю, для сидящих рядом со мной людей, сегодня это является неким праздником, можно даже сказать, праздником Харькова в Киеве, потому что харьковское издательство, переводчик из Харькова,
И все это начиналось в Харькове, поэтому как бы дизайн тоже харьковский, поэтому как бы для нас это определенный праздник и радостный день, несмотря на то, что Сэп говорит, что для него это уже как бы немножко пройденный этап. А для нас это все-таки до сих пор очень важная книга, и для меня действительно большое событие то, что эта книжка вышла на украинском языке, и еще более как бы важно, что это все было сделано в Харькове. Ты тогда был не в Харькове, но все равно мы тебя относим харьковчанам. И для меня как бы тоже большая честь просто вести все это событие. Объясню почему, потому что в некоторой степени выход этой книжки немножко личная история. То есть и сейчас я очень кратенько расскажу, как мы дожились до необходимости перевести эту книгу. В 2007 году мы впервые узнали, услышали о Гумбрихте. Возможно, Александр Семенович расскажет про это чуть подробнее. И решили, что нам необходимо обсудить этот текст на нашем семинаре. Это был один из первых обсуждений. И таким образом, как бы для нас Гумбрихт сразу стал одним из ключевых авторов. И вполне натуральным образом, когда мы решили, что наш семинар вырос из просто встреч и обсуждений текстов в необходимости сдавать журнал, одни из первых текстов, которые мы хотели опубликовать, были статьи Гумбрихта. И в тот момент я просто решил, что нужно необходимо написать автору и сказать, что вот мы в таком восторге от его некоторых текстов, что хотим перевести их на русский язык и опубликовать в нашем журнале. Гумбрихт был очень приветлив, очень радушен, у нас завязалась некоторая переписка. И она в результате закончилась тем, что в 2011 году мы организовали большой коллоквиум, куда пригласили Гумбрихта, и так по стечению обстоятельств и всяческих чудес привело к тому, что все-таки Гумбрихт прибыл в Харьков, и для нас это было действительно очень большое событие, которое имело колоссальные последствия для тех, кто принимал участие в этом коллоквиуме. Опять же, я надеюсь, что Александр Семенович расскажет об этом чуть подробнее. И в том же году я уехал в Америку, и у меня была мечта попасть к Гумбрихту на его лекции, на просто побывать, так скажем, в том месте, где родилась эта книга, где, так скажем, эта вся концепция процветала. И в конечном итоге это завершилось тем, что в 2015 году я поехал на полгода на стажировку в Стэнфорд и провел замечательные полгода вместе с Гумбрихтом, которые завершились очень приятным и интересным интервью, которое, в свою очередь, мы опубликовали в третьем номере журнала «Кайнония». Она имела огромный успех, и я даже видел очень много ссылок в научных работах на это интервью, поскольку мы действительно обсуждали с Сэпом о будущем гуманитарных наук, и Сэп со свойственным ему юмором, иронией отвечал на мои вопросы, что как бы принесло в конечном итоге успех этому интервью. Ну, и таким образом, как бы, к 2019 году мы подходим, когда Боря мне написал, что а давайте переведем Гумбрихта, его главную книгу «Производство присутствия» на украинский язык, действительно, потому что это как бы необходимо вводить как бы ключевых авторов, которые для нас, я говорю, были ключевыми с 2007 года. Я поддержал всеми руками это начинание, и для меня действительно это в некотором роде личный праздник, что это все удалось, и спустя
можно сказать, 2 года мы видим результат этих всех трудов и как бы конечный результат того, что начиналось в 2007 году. Поэтому я надеюсь, что мы сегодня еще это все обсудим более детально. Иван еще расскажет про свои трудности с переводом. И действительно, там эта книжка для переводчика является достаточно сложной работой, как оказалось. Хотя на первый взгляд, наверное, так не казалось. А Александр Семенович еще расскажет вам чуть подробнее истории про тех людей, которые были на коллоквиуме 2011 года, и как вообще, в принципе, эта книжка и концепция Гумбрихта повлияла не только на философов, социологов, но также на ряд жизней людей, которые просто поменяли свою профессию или выбрали свою профессию благодаря тем дням. В общем, приглашаю вас всех также к обсуждению. Будет возможность задать вопросы как Гумбрихту, так и нам. И сейчас я буду передавать слово Сепу, чтобы он рассказал о своем видении этого перевода и как вообще изменилось его видение за эти 15 лет. Поэтому слово Сепу. My turn. А тепер моя черга. Гаразд, чудово. Дуже дякую. Дуже дякую вам всім. Дуже дякуємо, що ви всі сюди сьогодні прийшли. Дуже дякую вам за ваш інтерес до книги. Ви знаєте, мені дуже подобається, власне, перекладати самого себе. Я сам цього дуже часто не роблю, але нещодавно я перекладав текст 17 століття, іспанський «Оракул Багратіона», і мені здається, що це була найскладніша робота, яку я коли-небудь робив. Тож Іван і люди, які працювали над тим, щоб зробити цей переклад можливим, я дуже це ціную. Я не ставлюся до цього як до належного, власне, я вважаю, що це надзвичайно важливо, оскільки я дуже добре сам розумію, наскільки це складно. Тобто, насправді, це надзвичайно величезна честь для моєї роботи, і я, правда, дуже за це вдячний. Я ще не тримав цю книгу в руках, але я думаю, що це буде для мене дуже важливий присутній досвід. Вона виглядає дуже красиво. Моя дружина, яка художниця, ви бачите одну з її картин зараз за мною, в неї є секретний рейтинг обкладинок моєї книги. Коли вона побачила обкладинку цієї нової української книги, вона подумала, що це кандидат на номер 1 у тому змаганні. Вона зараз змагається з бразильською обкладинкою моєї книги. Але, гаразд, що для мене змінилося? Оскільки ця книга вже була видана 2004 року, це вже не 15 років, це вже 16-й рік після того, як вийшла ця книга, вона вже, знаєте, підліток, так би мовити. Що для мене змінилося? Власне, перше, що змінилося, це оригінальна обкладинка цієї книги. І ви зараз бачите моє обличчя, і це обличчя, сподіваюся, всі зараз бачите, що я не лише зістарився з 2004 року, від моменту, як ця книга була перша видана, але я ще втратив майже 25 кілограмів, бо я хотів їх втратити, я цим дуже пишаюся. Це ж те, що дуже сильно змінилося від 2004 року зі мною. Що змінилося для мене інтелектуально, якщо так можна висловитися? Ви знаєте, це, мабуть, на щастя чи ні, але врешті-решт мене почали асоціювати з одним словом, з одним концепцією – присутність. Це от концепція, з якою я працював. Це ніби з одного боку на щастя, це щасливий збіг подій, тому що ви бачите, що це можна продавати, ви стаєте чимось, що доступне для ринку, ви стаєте кимось, хто має ідентичність. Але водночас, власне, Євген про це теж знає, інтелектуально для мене це мотивує оце бажання уникнути цього, втекти від цього концепції. Щоразу, коли я почав писати нову книгу, я хотів, щоб це було не якраз не питання концепту присутності, але це було дуже складно. І згадати ще раз мою дружину, тому що я не дуже скромний, скромність не моя проблема. Книга, насправді, «Продукування присутності», вона була дуже успішною щодо ринкових пропозицій. Вона має вже
Власне, я кажу 8,5 перекладів, 8 разів було перекладено, тому що є частковий переклад хорватською мовою двох розділів цієї книги. А що ще мене вражає, але на це питання відповісти не можу, що мене ще вражає, що зазвичай є дуже багато перекладів на східноєвропейські мови. Український переклад, російський переклад, переклад угорською, переклад польською. Частковий переклад на хорватську мову. Мене це дуже здивувало, це надзвичайно. І, власне, я можливо, завершу свою презентацію з думкою, чому так. Власне, мені здається, що моя книга, можливо, це «Естетика спорту», але вона не була перекладена, вона, здається, перекладена тільки українською і російською, вона не перекладена більше на жодні слов'янські мови. Але, менше з тим, що для мене серйозно змінилося з 2004 року? Серйозно, з одного боку, раптом, якщо говорити і ретроспективно, і проспективно, у мене змінилася загальна траєкторія руху моїх робіт. Тому що, знаєте, я в якийсь момент, власне, дуже довго йшов до цієї роботи. Власне, дуже багато людей зацікавилися цією книгою. Моя книга була таким теологічним кроком до продукування присутності. З іншого боку, дивлячись в майбутнє, з одного боку, я намагався втекти від цього концепту, намагався щось зробити, щось інакше, ніж присутність. Але водночас в мене було певне відчуття розгортання чогось. Тож для мене це дещо змінилося. Знаєте, я, власне, не те, що я почав, власне, відмовлятися від своєї власної роботи, мені здається, це поганий смак говорити про свої книги, як про роботи. Ви знаєте, це дещо, так би мовити, дуже авторитарна в німецька позиція. Але є відчуття, що в мене був якийсь момент розвитку, розкриття цього концепту для мене по-новому. Наступна річ, яка для мене теж змінилася. Коли нас асоціюють з якимось певним концепцією, чи з певним якимось філософським терміном, з філософським напрямком, є питання про подальший потенціал. Що ви можете з цим зробити надалі? І про це би я хотів поговорити, можливо, на ще 15 хвилин, або що, які в мене є. Мені би хотілося дати вам відчуття, як я бачу цю траєкторію подальшого розвитку з одного боку, як я бачу цей рух в майбутньому, що ще нам залишилося робити. І мені би хотілося набагато більш коротко означити, як я бачу подальший потенціал цієї книги та інших книг, що можна далі з ними ще зробити. Гаразд. Тепер щодо загальної траєкторії руху. І це був такий зараз автобіографічний момент, як ви можете вже зрозуміти, я люблю говорити про себе, вам доведеться затерпіти, але що ж зробити з цим? Отже, якщо говорити про мою родину, про походження моєї родини. Обоє моїх батьків, вони були першими людьми зі своєї родини, які пішли в університет, і вони обоє вивчали медицину. Вони стали дуже успішними хірургами, заробили багато грошей в якийсь момент. Тож ми були заможною родиною, але в мене завжди був принципний комплекс неповноцінності в моїй школі через те, що мої батьки не були дуже культурними людьми. У нас не було багато книжок вдома, лише от медичні довідники. У нас була енциклопедія в 5 томах. У нас були повне зібрання Шилера, який вже на той момент це був подарунок, який отримала моя мама на свій випуск зі школи, але я насправді багато не читав на той момент. Тож, коли я був у старших класах, я отримав дуже хороші оцінки, але я в якийсь момент зрозумів, що, власне, мої викладачі, вони набагато більше часу приділяють дітям, які з культурних сімей, де вони читають Гете, вони знають такий Шилер, так далі. На цей момент в мене почав розвиватися комплекс неповноцінності. І, власне, саме тому, мені здається, я вирішив і займатися вивченням літератури, романськими літературами, німецькою літературою. Знаєте, маю навіть зізнатися це. Ви знаєте, я не типовий професор літератури, який писав вірші, коли був підлітком, або який любить літературу екстатично. Знаєте, власне, 60 років вже роботи, я вже почав любити літературу, але це не була первинна мотивація для мене. Мені хотілося довести, що я можу теж займатися гуманітарною наукою, і я можу класно нею займатися. Власне, це я так для себе зрозумів, що я хочу це довести, і пішов в цьому напрямку. Але я завжди дуже-дуже ставився до літератури з певною підозрою, з гуманітарних, до гуманітаристики історії. Ви знаєте, мені завжди здавалося, що там забагато пари, забагато диму. Люди завжди вдаються, що вони говорять щось серйозне, а насправді це не так.
Тож, коли я навчався в Німеччині, власне, якраз в епоху герменевтики, я завжди ставився з підозрою, ставився до цієї права інтерпретації, влади інтерпретації. Коли людина, великий критик, говорить вам, що Шилле хотів сказати, чи Шекспір насправді мав на увазі, коли написав цей вірш, і скаже вам, як ви маєте це читати. Мені це не подобалось, тож мій перший вибір, коли я почав свою докторську роботу, докторське дослідження, на той момент це були найновіші інновації, які тільки з'являлися. Була якраз теорія сприйняття, історія сприйняття. Це була літературна теорія читача. Це була літературний напрямок, власне, я говорив зі своїм радником, імені якого я не буду згадувати, тому що наразі ми знаємо, що він був абсолютно закінченим нацистом, тож я не буду його згадувати. Ви можете його згадати, але він мені в той момент сказав, ні-ні-ні, ти маєш бути зацікавлений в реакції читача. Я подумав, Тарас, це те, що я хочу робити, але мені треба було небагато часу, щоб зрозуміти, що навіть попри те, в моїй школі в цей момент у вас читач один говорить одне, читач два говорить інакше. І врешті-решт мій керівник сказав про те, але обов'язково вам скажу, як вам правильно читати Бодлера, як вам треба правильно читати Мусле, наприклад. Мені це дуже не подобалось. Тож, насправді, тепер я почав шукати свою власну траєкторію. Чому, як молодий викладач, як молодий професор, як людина, яка займалася німецькою літературою в 80-х, чому мене насправді захоплювала оця концепт матеріальної реальності комунікації? Не мета-реальності комунікації, а матеріальності комунікації. Тож ми почали організувати в країні, яка раніше вже не існує, в Югославії на той момент, в Дубровнику, в Хорватії, наразі, ми організували теж колоквіум щодо матеріальності комунікації. І що ми говорили? Про матеріальність комунікації, що ми розуміємо під цим? Все, що долучається до появи значення, до появи сенсу, і при тому саме безпосередньо сенсом не є. Тобто, певним чином, ми хотіли відійти від герменевтики, ми хотіли відійти від інтерпретації, ми хотіли відійти від значеності. І це означає вже наступний крок. В 90-х роках, коли я вже працював у Сполучених Штатах Америки, я поїхав з Німеччини до Сполучених Штатів Америки, був у Стенфорду у 99-му році, і це був мій подальший другий крок, власне, мій підхід уже перестав бути герменевтичний, став негерменевтичний. Негерменевтичний підхід передбачав і матеріальність комунікації теж, але це все на той момент, що стосувалося літературознавства, гуманітаристики, те, що було не присвячення значення. Не тому, що мені здавалося, що при атрибуванні значень воно означає, має якийсь сенс, але через те, що мені здавалося, що є багато інших цікавих моментів, які цікаві так само у матеріальності комунікації. І в цей момент, уже дивлячись назад, я маю сказати, так само для мене мало і третій крок, який став поворотним моментом для моєї роботи. Тому що від того моменту я вже писав книги, які були на моїй траєкторії руху. Але я не буду згадувати цю книгу, бо ця книга була перекладена російською мовою, але там ще немає присутності в її назві. Це книга, яка називається 926 року. І мені хотілося б, щоб ця книга була не інтерпретацією історії. Мені би хотілося дати себе і дати своїм читачам можливості зануритися в певний рік. Так, ніби вони прожили цей рік, ніби вони були в цьому році, відчули, понюхали, побачили, почули цей рік. Це був проект, який називається 1926 року. Тобто ви бачите, що там є так само вимір присутності в цьому проєкті, але це ще не було описом проблеми. Саме тому я вибрав такий випадковий рік, не якийсь важливий знаковий рік. Якби це був рік, який називався 945 чи 933, все було б зовсім інакше, ніж, наприклад, як 1876. В Франції, але, власне, цей був рандомний рік для того, щоб показати цю присутність. Тож я в цей момент подорожував, власне, про питання не інтерпретування минулого, а переживання минулого, зберігання матеріальності комунікації. І тут з'явився вже четвертий крок. Від 1977 року я постійно викладав, принаймні, хоча б раз на рік я викладав у Бразилії, в Ріо-де-Жанейро.
І на початку 2000-х років я проводив семінар у Ріо-де-Жанейро, і в якийсь момент мені студент говорить, чому ви говорите про негерменевтичний підхід, чому ви говорите про матеріальність комунікації, коли те, що ви робите, це те, що ви продукуєте присутність. Розумієте, це теж було якраз продукування присутності. І я про цей момент подумав, і гаразд, тепер я... Це вже не матеріальність комунікації, яке мені завжди не подобалося. Тепер у мене є дуже позитивний опис того, що я хочу робити – продукувати присутність. Але цей студент, мабуть, подумав, що я був настільки дурний, що сам не винайшов цей концепт, що він, цей студент, більше ніколи не повернувся до мого курсу. Тобто, знаєте, це такий, у вас є пам'ятники невідомому солдату, а в мене є оцей невідомий бразильський студент, якому я маю завдячувати винайденням цього концепта – продукувати присутності, але я не знаю його імені, я досі чую його голос, коли говорю про «дусон де презенса», продукування присутності. У мене був концепт, в мене було так само відчуття, що я хочу, початкова точка з того, що я хочу робити. І я почав викладати в Станфорді, це був п'ятий мій крок, і, власне, в мене був мій колега, який досі є, колега, який працює в Станфорді в департаменті французької мови та італійської мови, він сказав, чому ти не підеш писати про це книгу? Напиши про це книгу. І я подумав, що, власне, мені здавалося, що, власне, те, що вже є в мене в голові, його дуже насправді нудно писати в книгу. Джош сказав, просто Джош дуже наполягав. Я просто для того, щоб позбавитися від оцих постійних докорів Джоша, я написав цю книгу. Я написав її за 2 місяці на початку 2004 року. І це ось книга, яку ви зараз переклали. Продукування присутності. І це от траєкторія цієї книги. Все почалося з моєї підставлення з підозрою, що гуманітарні науки надто авторитарні. Вони завжди показують вам правильне значення тексту, правильне значення певної культури. А тепер, оскільки ми вже прийшли до цієї точки, я хочу дати так само дуже базове визначення, що таке присутність. Що таке присутність? Визначення присутності залежить на дуже базових, на дуже елементарних умовах семіотичної філософії. Якщо у вас є інтенційний об'єкт, і якщо це будь-яке сприйняття, будь-яке фізичне сприйняття, яке стає об'єктом у вашому голові, мій голос зараз, ви не можете зупинити робити 2 речі одночасно. Ви не можете цього, ви намагаєтесь уже одразу інтерпретувати мої слова. Тож навіть якщо ви не розумієте англійської з американсько-німецьким акцентом, навіть якщо ви ніколи не чули, як це звучить, в цей момент, коли мій голос стає вашим інтенційним об'єктом в вашому голові, ви намагаєтесь додавати йому нового значення. Ви не можете цього уникнути. І водночас, чого ви ще не можете уникнути, у вас є фізичне, тілесне присутність. Ви можете всі побачити, власне, як віддалено ви знаходитесь від цього зображення, від зображення на екрані, як я себе бачу теж. Ви бачите, що на вас впливає мій голос, тому що мій голос, він не лише створює враження на вас, а не лише лоскоче ваш мозок, але й лоскоче ваше тіло, можливо, так як і кожного у нас є тілесна реакція на це. І якраз оця реакція, вона на це тіло, тілесна реакція, вона теж є реакцією на інтенційні об'єкти. Ось це те, що я називаю присутністю. Не в тому розумінні, що присутність є більш важлива, ніж значення, але в тому усвідомленні, що починаючи з 17 століття, з європейської культури, від початку гуманітаристики, яка розвивалася і в 19 столітті дуже активно, оце відчуття присутності, воно не було описане. Ми не говоримо про це. І мені здається, що нам треба про це говорити. Що нам треба про це говорити, коли ми хочемо справді розуміти гуманітаристику як філософський проект. Не через те, що мені здається, що присутність є набагато важливіша за значення або що. І через те, що ми всі маємо, власне, дати це, ми винні це нашим об'єктам для того, щоб дати їм контексту. Власне, це була така вступна частина. Тепер надалі, власне, Женя може підтвердити, як я вже казав, мені завжди здалося втекти від присутності, мені не хотілося, щоб цей єдиний концепт зловив мене, але так сталося. Що я можу сказати, що вже ретроспективно, все, що я вже написав, якщо говорити про книги, від... починаючи десь з 2004 року, воно може виглядати як розгортання концепції присутності. Наприклад, це було певним чином розгортання нових взаємозв'язків з минулим.
Я не кажу з історією, тому що мені здається, що коли ми говоримо історія, ми вже маємо значення, яке ми вже таким чином апелюємо до певного стосунку, до певного трактування історії. Тож, минулого, мені здається, що, власне, у книги «Сила філології» мені здавалося показати, що все, про що говорить філологія, осяжність, можливість торкнутися до речей, можливість вибудувати певні стосунки з текстом. І від того ми вже починаємо розвивати цю ідею, яку я вже так само практикував у книзі 1926 року, до оцієї можливості осягнути залежність, осягнути відсутність. Це те, що дуже сильно відрізняється від ставлення до минулого Гегеля і його потрактування, коли ви намагаєте екстраполювати регулярність історичної зміни і для того, щоб мати свої прогнози. Тобто присутність в її стосунок з минулим, це буде так само осмислення, прийняття минулого, так ніби, як ви вийшли у 1926 року. Але з іншого боку, інший наслідок для мене було так само інша взаємодія з культурою. І ще одним наслідком для мене було понять інше розуміння, інше визначення навчання. І в цей момент я почав це розробляти у книзі про спорт. Я насправді був завжди дуже поганим спортсменом, я не досягав ніяких хороших результатів в спорті, але дивитися на спортивні ігри для мене було надзвичайно важливим. Тож у мене є книга, яка так само була перекладена в українському перекладі, який називається на відзнаку атлетичної краси, на відзнаку спорту. Власне, що я в цій книзі так само зазначаю, що якщо від початку, від 17 століття західна культура мала загальну тенденцію виключати момент присутності з нашого існування, то тепер ми можемо сказати, що всі ці ситуації, де ви не можете це зупинити, вони так само стимулюють атрибуцію певного значення до сучасних присутніх стосунків і до вашого сприйняття навколишнього світу. Наприклад, коли ми цитуємо вірш і слухаємо цитування вірша, ви не можете це зупинити, ви відчуваєте семантику, відчуваєте значення, але водночас у вас є так само інша фізична присутність, яка впливає на ваше тіло, так само з мистецтвом, з художнім мистецтвом, з музикою, спортом. Наприклад, якщо ви дивитеся хокейний матч, або не дивитесь на футбольну ігру, я думаю, це спорт популярний в Україні, то так, звичайно, є присвоєння значень і так далі, але у вас ще є фізичне відчуття, фізичні просторові відчуття з цим процесом. Щодо подальшого розвитку нашого стосунку з минулим і взаємозв'язків з минулим, я вже продовжував це з деякими своїми книгами. Далі одна з цих книжок – це наша широке присутнє. Власне, в цей момент я намагався показати, що те наш взаємозв'язок з минулим, який ми називаємо історія, історики, які історична позиція історизму, яка домінувала від початку 19 століття в західній культурі, що вона зараз замінюється іншим ставленням до минулого, іншою темпоральністю минулого, яку я називаю ширше присутнє, і мені здається, власне, це моя інтуїція мені підказала, власне, що так ми можемо певним чином осягнути різну темпоральність. У мене є ще одна велика книга, яка дещо автобіографічна книга, яка називається «По 1945 році». І в цій книзі я так само намагався, власне, розповісти більше про своє покоління, що починаючи від 68-го року, ми усвідомили, що є щось, що вже більше не працює для історичного підходу, для історицизму, для, можливо, власне, що цей марксистський підхід до прогнозування вже не функціонує. І вже врешті в 90-х, уже після повалення соціалістичних держав, ми зрозуміли, що в реальності ми вже не живемо в історичній точці зору, ми вже живемо в іншій темпоральності, ми живемо в темпоральності широкої присутності. І, власне, трагічний момент був в тому, що ми це усвідомили аж надто пізно, щоб щось із цим зробити. Остання завершена серйозна книга, яка вийде в німецькому перекладі наступного тижня, вона вийде в англійському оригіналі. Взагалі, англійський оригінал завжди виходить пізніше в Стенфордській пресі. Вона вийде в січні 21-го року. Вона теж стосується минулого. Це книга про
автора, якого я люблю, 18 століття, Дені Дідро. І це книга, яка намагається показати, яким чином за цією різною темпоральністю широкої присутності ми вже не вибудовуємо ці історичні взаємозв'язки, що Дідро може бути автором для нас сьогодні, що він не може відповідати на наші питання, вирішувати наші проблеми, але це може бути автор, до якого ми можемо відчувати взаємозв'язок, відчувати афіліацію. Щодо інших взаємозв'язків, мені здається, що загалом концепція, яка теж стала для мене важливою в цьому контексті, у контексті естетики, це є ще концепт інтенсивності, я вже майже завершую концепт інтенсивності, і так само свіже буде переклад німецькою мовою, і буде перекладено і англійською, і іншими мовами, щодо натовпи, власне, під назва цієї книги були, власне, та натовпи, стадіони та традиція інтенсивності. Можливо, це так само є комплімент щодо цієї книги. Вона ніби додається так само, вона компліментарна книга до естетику спортивної краси. Власне, мій нинішній проект – це голос, феноменологія голосу. І загальний мій засновок про це, що кожного разу, коли нас вражає певний голос, голос, який до нас промовляє, але ще голос, який співає, і це не обов'язково має бути оперна співачка, наприклад, це дуже чітко діє на дуже архаїчні рівні нашого психа, на дуже архаїчні рівні нашого існування, які можуть бути базою, власне, базовою матрицею нашого існування, наших естетичних відчуттів. Гаразд, але які ж є ще інші можливості цих роботи? Власне, ви знаєте, перш за все, якщо говорити про потенціал цієї роботи, я не можу їх визначити, показати цей потенціал. Ви знаєте, я пишу ці книги через те, що мені подобається писати, я просто одержимий писанням, ви можете робити з ними все, що ви захочете. Якщо їх перекладатимуть, наприклад, українською мовою, я буду дуже-дуже щасливий з цього, але я не хочу обмежувати те, що ви можете робити з цими книжками. Тож, ви знаєте, я вважаю, що ось ця присутня інтуїція, що вона була настільки для мене природною, вона настільки за те, що треба було зробити, те, що було так природне для мене, що я зараз цим пишаюся. Ви знаєте, я вважаю, що для інтелектуала це неймовірний успіх. Воно присутнє всюди. Наприклад, в Бразилії є два журнали, які займаються дослідженням присутності, і люди вже навіть не вживають моє ім'я. І я думаю, що це важливо. Це значить, що була певна необхідність проговорити те, що я почав говорити. Тож, так само далі я вже бачу три напрями, де ви молодь, і де ви можете, як ви можете далі вже розбудовувати різні ваші взаємини з минулим, не інтерпретативне стосунок до минулого. Власне, до минулого теж до того, як ви, наприклад, читаєте вірші або що. Я бачу цю можливість вже далі в витворенні естетики, яка не лише естетикою високої культури, але, наприклад, це є естетикою спорту, естетикою моди, естетикою дизайну, естетикою, не знаю, гастрономії, фантастичної їжі або що. Є різні способи підходів до цього, до поезії. Майже як до поезії, її можна не лише читати пристрасно, але й мати інший підхід. І, можливо, цей підхід до присутності, він теж матиме певний наслідок на викладання. Ви знаєте, я завжди був цим викладачем, який найбільше говорить. Але ідея була в тому, що спираючись на присутність, вам не треба вже бути більше таким авторитетом для своїх студентів. Вам не треба наказувати вашим студентам, вам не треба передавати їм ваше бачення світу. Ви можете лише направляти їх на якісь речі, на цікаві, на теорії, можливості, які перед ними є, відзначати їх. І це, мені здається, я сподіваюся, що, власне, ця прекрасна книга, яку ви зробили, власне, ці дві прекрасні книги, які є в українському контексті, вони вам допоможуть це зробити. Але я на цьому вже хочу зупинитися. Власне, чи ви хоча б маєте яку-небудь ідею, чому, власне, продукування присутності так сильно зрезонувало для Східної Європи, настільки сильніше, ніж Центральній, Західній Європі, чи навіть в Штатах? Я дуже цим пишаюся, але я навіть не розумію, чому це так відбувається. Можливо, ви якось знаєте. Дуже вам дякую за увагу. У нас небольшая... Нужно сделать технический перерыв буквально на 5 минут. Там у нас некоторые проблемы с трансляцией. 5 минут перерыв.
Це той випадок, коли присутність підтверджує свою більшу придатність до зустрічі, ніж онлайн-події. Ось так, ми зробимо перерву на 7 хвилин, щоб полагодити звук для наших нашої онлайн-аудиторії і повернемось до дискусії. І тут також я хочу подякувати Гумбрехтові, тому що під час перекладу ми обмінялися десь приблизно 150 листами, в яких він дуже ретельно відповідав на всі мої такі герменевтичні запитання, на розуміння ось цих от перекладів і чому саме для нього важливі саме такі переклади англійською гайдегерових текстів. Ось, і власне кажучи, ця була, наприклад, для мене найбільшим, це був для мене найбільший виклик і найбільше утруднення з перекладом третього розділу. Тому що місцями я просто бачив, що ну, англійський переклад, який важливий для нього, він ну, дуже сильно розбігається з німецьким оригіналом. Тому ми так щось узгоджували, щось я залишав, але все одно, я просто хочу невеличку цитату навести. От ви коли будете, ну ті, хто з вас будуть читати цей переклад, ви побачите, наприклад, цитати з вступу до метафізики і можете почути ось такі от звороти. От я цитую. Фюсіс є вихідним владарюванням, ось тут стоянням у собі постійність. Ідея виглядання як щось побачене і визначене постійно, позина воно і лише тією мірою якою стоїть навколо бачення. Поки це звісно звучить досить складно. Так, але повірте мені, так само складно це звучить і в англійському перекладі, і в німецькому оригіналі. В німецькому оригіналі це ще набагато складніше, ніж в перекладах. І тут я просто відразу кажу, що я нічого не вигадав і не перекрутив. Отже, це, власне, що стосується таких труднощів, я би сказав, у перекладу. Втім, і тут я хотів би наголосити, остаточний текст, от який ви вже будете читати, це насправді не лише там моє перекладацьке досягнення, а це до певної міри колективна робота, тому що дуже свій великий внесок в читабельність українського тексту, українського Гумбрехта зробили науковий редактор В'ячеслав Циба і літературний, літературний редактор особливо таку читабельність україномовну зробив Олександр Стукало, яких я тут не хотів би неодмінно згадати. Отже, ну і остання частина, що я хотів би, власне, додати. Чим для мене, як для інтелектуала, який, скажімо так, обстоює, ну, якщо не протилежні, то досить відмінні теоретичні позиції тим позиціям, які викладені, принаймні, в цій книжці Гумбрехта, чим для мене був досвід, власне кажучи, перекладу цієї книжки, а надто з огляду на той факт, що я перекладав її, перебуваючи в Піцбурзі, а Піцбург – це осередок такого американського неопрагматизму і філософії, яка заснована багато в чому на тому, що Гумбрехт в книжці називає значенням meaning. То для мене ця книжка стала своєрідним таким випробуванням, яке я можу порівняти з випробуванням Фауста Мефістофелем в поемі «Гете Фауст». Тобто це була до певної міри така, ну як я розумію, звісно, концепцію присутності, це була така до певної міри спокуса безпосередністю. І мені здається, що я цій спокусі чинив гідний опір, врешті-решт, і я не піддався Мефістофелю, як зрештою не піддався і Фауст. Хоча для Фауста це все завершилося досить трагічно. Да. Тобто, ну, це все. Ну, і я насамкінець, я дуже радий, що ця книжка, вона виходить саме в Харкові, в моєму рідному місті, хоча я там дуже давно не був, і що вона виходить саме українською мовою. Я дуже сподіваюся, що це
ну, призведе до того, що Гумберг та в Харкові будуть українською обговорювати. Можливо. Добре, дякую. Спасибо, Іван. І тепер я передаю слово Олександру Семеновичу. Чтобы он рассказал нам пару веселых историй о том, все-таки, как эта книга и обговорение этой книги повлияли на некоторых людей в этой стране. Добрый вечер. Мне трудно говорить, потому что я должен вертеться. С одной стороны смотреть на Ханса, с другой стороны на всех гостей. Во-первых, сориентируемся в пространстве. Наверное, СЭП не знает, что мы находимся в очень своеобразном месте. Это пространство коворкинга при одной киевской компании, которая занимается логистикой. И здесь проходят образовательные программы и многое-многое интересное. Люди, которые собрались, я думаю, не совсем успел познакомиться, в большинстве своем не филологи, не философы. И это очень важно, потому что собрались люди, занятые, если я правильно понимаю, искусством. То есть большинство аудитории – это люди, занятые искусством. Издательство, которое издало этот перевод, это издательство, которое занимается современным искусством и работами, связанными с культурными политиками и современным искусством. Поэтому мне хотелось бы убить двух зайцев. Во-первых, пригласить вас отпраздновать выход этой книги. И, во-вторых, ответить на вопрос СЭПа, или, скажем, предложить ответ, что происходит в Восточной Европе такого, что эта книга почему-то становится не просто книгой, написанной филологом, не философская книга, написанная филологом, а книга, которая открывает какие-то возможности в понимании современной культуры, искусства и просто нашей жизни. Я начну с очень простого суждения. Бывают книги хорошие, бывают книги очень хорошие, бывают книги великие. И великие — это не всегда значит классические. Великие книги – это книги, которые таинственным образом не рассказали тебе о чем-то значимом, а почему-то тебя изменили. Я долгое время думал, что мои отношения с книгой «Производство присутствия» – очень личные отношения, близкие к интимным. Потом оказалось, что это какой-то действительно поколенческий знак. И вот это открытие мне хотелось бы прокомментировать. Я начну со слухов. То есть первый раз я услышал имя Гумбрихта не потому, что прочитал в книге, увидел где-то в статье, увидел перевод. Каждый раз это были слухи. Первый раз это было в 2003 году. И меня пригласили в Киево-Могилянскую академию прочитать лекцию о том, что я думаю о современном украинском искусстве, и я прочитал лекцию о Павле Макове. Мне как-то очень хотелось всему миру, всему свету объяснить, насколько значительные вещи происходят в творчестве Макова, и не только потому, что он замечательный и очень значительный художник, но и потому, что через его творчество открывается какое-то новое понимание того, что, собственно, происходит в современном искусстве. Я это все рассказывал Могилянке, подошла девушка и сказала: «А это, простите, это вы пересказывали книгу Гумбрихта?» Так первый раз я услышал имя. Мне казалось, что я делюсь какими-то совершенно интимными мыслями. Потом прошло несколько лет. Лекция в украинском селе при православном храме, посвященная современному православному богословию. И мне казалось, что вот это уже точно я рассказываю какие-то вещи для меня очень близкие. Точно такая же история, совершенно другая девушка подошла и сказала: «Простите, вот все-таки, вот это все, вы пересказали «Производство присутствия» Гумбрихта». С этого момента мне стало очень интересно, я начал настаивать, чтобы мне показали книгу. На следующий день эта книга появилась в селе Лышня Макаровского района Киевской области. И где-то за 2-3 дня мы как-то начали ее почитывать и заглядывать в нее. И эффект был колоссальный. Вот, собственно, эффект чтения этой книги в 2007 году
Мне хотелось бы каким-то образом пояснить. Я думаю, что это поколенческая история. Потому что для, может быть, вообще восточноевропейских стран травма выхода из советского пространства означала определенную эйфорию, эйфорию очень странную, двусмысленную. Скажем, я начал заниматься философией в 93-м году и застал эпоху, когда оказалось, что единственный способ думать – это быть постмодернистом. То есть все, что мы учили, это были постструктурализм, постмодернизм, были всякие смешные истории. Например, Жак Деррида приезжает в Москву и хочет обсудить свои идеи, которые его волнуют в 90-е годы, а все как сговорились и обсуждают с ним идеи, которые его интересовали в 70-е годы. И все-таки это приятно, что все увлечены твоими работами 20-летней давности, но как-то странно. Вот мы действительно оказались в пространстве, когда с огромным энтузиазмом осваивались книги 20-летней давности. И казалось, что это как-то все не очень адекватно происходящему, и накапливался протест. Казалось, что в культуре происходят какие-то явления, которые давно не укладываются ни в язык постмодернистской теории, ни в труды французских постструктуралистов. Происходят значительные вещи, к которым применяют лекала, не предназначенные для этих явлений. И попытки найти язык для того, что происходит в культуре в конце 90-х годов, уже в 2000-е годы, сталкивались всегда с одной и той же проблемой, что тот язык, который мы знаем, он совершенно не подходит. Нужен какой-то другой язык. И вот каждый, как мог, продумывал эти возможности осмысления того, что происходит в культуре, в искусстве, в политике, в литературе, в образовании, в педагогике. Язык не находился, и эта книга сработала буквально как такой знак тектонического сдвига. Не просто книга, которая рассказывала о судьбе европейской гуманитаристики, а действительно это была возможность, наконец, получить какой-то новый язык, на котором мы можем говорить о том, что происходит вокруг в культуре. Это напоминало эффект, как будто бы развязали язык. Вот у тебя происходят какие-то попытки заговорить, как у человека, у которого дислексия, я не знаю, там, ты не можешь подобрать слова к происходящему, и вдруг ты видишь, что об этом можно говорить внятно, можно ставить вопросы и обсуждать то, что происходит. Действительно, сразу было понятно, что эта книга не об истории литературы, и даже не о судьбе гуманитаристики, а некой новой культурной чувствительности, которая уже была, но требовала какого-то нового языка. Вот если за 3 минуты попробовать определить этот вот переход, что, собственно говоря, стояло до производства присутствия и после, то это можно сделать, я постараюсь коротко. Я думаю, что вот то, внутри чего в 90-е годы мы жили, в книге «Производство присутствия» называется очень точно, называется «Конструктивистское головокружение». Конструктивистское головокружение. Нам тогда казалось, что никакой реальности нет, потому что есть только язык. И нужно было потратить годы для того, чтобы понять, что когда нам кажется, что мы имеем дело с реальностью, мы имеем дело с языком и с интерпретациями. Нам казалось, что нет не только реальности, но нету и человека, и поэтому нужно было как-то весело праздновать всевозможные гуманитарные апокалипсисы. Нужно было праздновать конец истории, конец человека, конец искусства, конец науки. И казалось, что просто если ты вообще чего-то стоишь, ты должен придумать еще пару концов. Потому что иначе ты диссертацию не защитишь. Но вот это общее ощущение как бы энтузиазма по поводу окончания всех и всяческих основ, это был какой-то общий тон. Заканчивался, реальность исчезла, финализировалось все. И, наконец, третья вещь, такая не очень мейнстримовая, более-менее маргинальная, но дорогая для меня. Оказывалось, что невозможно говорить о Боге, потому что все разговоры о Боге – это были разговоры об идее Бога.
И, конечно, 90-е годы праздновали не только конец истории, но и конец Бога тоже заодно, но почему нет? И вдруг совершенно другое предложение. Посмотреть на происходящее вокруг и в судьбе поколения с точки зрения производства присутствия. Производство присутствия. Оказалось, что реальность это не что-то пассивное, что мы можем хотеть изучать или не хотеть изучать, а это весьма активная штука, которая постоянно производит эффекты присутствия, которые, задевая нас, нас меняют. Оказалось, что с этих пор, ну, с начала 2000-х годов, неинтересно изучать новые концепции, теории, парадигмы. Ни один интеллектуал больше не приходил, создавая огромные теории, измы, подходы. Оказалось, что есть более деликатная, трогательная и гораздо более насущная интуиция. Надо заниматься не продуцированием идей, а способностью к восприятию. Вот культура как культивирование восприятия, настройки и чувствительности к эффектам присутствия стала какой-то задачей или стала новой возможностью, новыми культурными практиками. Вот, наконец, произошел и какой-то антропологический поворот, наконец появилось какое-то богословие, но не сегодня об этом, а об одном событии. Действительно, когда появилась книга, было поразительно, что, знаете, мы читаем разные книги, мы все что-то читаем, но не всегда удается поговорить с друзьями о важной книге, потому что мы все читаем разное. Вот «Производство присутствия» – это была та редкая книга, которую хотелось обсуждать с очень разными людьми, и люди, занимающиеся разным, находили там свой язык. И тогда у нас появился в Харькове семинар, посвященный философии другого и богословию общения. Мы читали эту книгу, и пришла в голову идея, что, ну, раз мы говорим о присутствии, мы не можем читать книгу «Производство присутствия» до дыр, надо попробовать все-таки как-то встретиться с автором. Вот в 2008 году, 2009, казалось, что это абсолютно такая абсурдная идея, но прям специально для Харькова, попробовать написать письмо автору и пригласить его залететь в Харьков по дороге в какое-нибудь очень важное место. И произошло, ну, действительно очень значительное событие. СЭП согласился. Но, знаете, бывает всякое. Бывают лекции, бывают очень хорошие лекции, бывают значительные лекции. В Харькове случилось необычное событие. Мы поняли, что так нельзя пригласить для одной-двух лекций, даже для семинара. Мы решили провести коллоквиум по современным культурным политикам в Украине. И обсуждать это не с чиновниками, не с политиками, не с администраторами, а с людьми, которые делают реальную культуру и занимаются реальной культурной политикой. И удалось к этому разговору пригласить совершенно замечательных людей. И из этой кампании и разговора внутри этой кампании в течение нескольких дней родилось очень много. Но просто надо перечислить, что для меня может быть важнейшим событием тогда стала встреча Гумбрихта с Маковым. И из этой встречи родилось очень много значительного. Просто родилось даже искусство. Был Павел Гудимов. И тогда возникло много идей о том, что значат эти идеи Гумбрихта для галерейного пространства, для развития проектов, связанных с современным искусством. Был Константин Сегов, который приехал из Могилянки вместе с профессором Ивашиной. И потом, как оказалось, через какое-то время, именно Ивашина виноват в том, что могилянки, студентки всех в те годы спрашивали, читали ли они Гумбрихта. Вот, видимо, мы знаем человека, который первым прочитал Гумбрихта в Украине по-английски. И, наконец, вот среди этих Вахтанг Кибуладзе, украинский переводчик, который тогда впервые встретился с мыслью Гумбрихта,
И надо сказать, я хотел бы про этот коллоквиум сказать только одно, что в каком-то смысле вся эта история – притча о том, что такое культурные политики в Украине. Потому что часто мы думаем, что это какая-то история про создание институций. Конечно, это так, потому что есть издательство «Выход книги», в котором мы сегодня празднуем. Конечно, есть, например, это пространство, есть много сейчас институций, но когда институции появляются, хорошо бы не забывать, откуда они берутся. Институции никогда не рождаются из желания создать институцию. Все здоровые институции рождаются из дружбы, из желания друзей собраться вместе и поговорить о том, что действительно потрясает и каким-то образом втягивает в орбиту очень далекие вещи. Вот то, что началось в 2011 году в Харькове, получило большое продолжение, о котором, если не говорить ничего, то достаточно сказать, что мы сегодня празднуем выход этой удивительной книги, которая в каком-то смысле протуберанец или продолжение тех событий. Ханс приезжал в Украину несколько раз, последний раз, по-моему, в 2015 году, если я не ошибаюсь, в 2015 после Майдана, в Киев, несколько раз в Харьков, и просто заключая, мне хочется сказать, что вся эта история, это не история определенных идей или приключения людей, развивающих ту или иную теорию, концепцию, интуицию, а скорее пример того, когда культурные сдвиги получают язык, и через этот язык рождаются какие-то новые и культурные явления, и культурные политики. Пока так. Спасибо. И сейчас у нас настало время вопросов. Из зала у нас будут вопросы. Вопросы только из зала. А, да, понятно. У нас... Да, Сэп, первое слово вам. Well. Власне, в мене було не питання, насправді, але я хотів би дещо теж сказати через те, що пан Філоненко щойно сказав, було надзвичайно прекрасне. Тому що від початку, ви знаєте, я маю сказати, що, можливо, насправді для мене це було важливо, бо вперше, власне, те, що ви сказали про цей вплив книги, це для мене було надзвичайно приємно. Ви знаєте, ви мене запросили, я був присутній на цьому прекрасному колоквіуму, про який ви згадуєте. Це було надзвичайно інтелектуально важливо для мене. Але, ви знаєте, в мене є фото, яке я завжди висилаю до, власне, до оголошення книги, це фотографію, яку Женя зробив якраз в Харкові під час мого першого візиту. Це моя найулюбленіша фотографія мене. І це була дуже важлива фотографія в моменті, але я ще не знав, насправді, який вплив ця книга мала. Тож я хочу вам подякувати за це, за цю історію. І теж хочу сказати, що, ви знаєте, це, власне, ви не зобов'язані мене перезапрошувати, але я радо повернуся до України, приїду ще раз до Харкові. Ви знаєте, мені досі подобається, згадую цей момент, як ви мене зустріли в аеропорту. Я ще в той момент не знав, чого очікувати, бо оскільки все було так інтенсивно, я коли приїхав до Києва. Але ще два коментарі, бо це для мене теж дуже важливо. Перший коментар щодо того, щодо впливу цієї книги, значення цієї книги, значення цієї інтуїції, оскільки це ж не питання щодо книги, це взагалі інтуїтивного сприйняття присутності. Тобто, перш за все, хочу вам сказати, що дійсно це... Один із моментів, власне, чому дуже важливо ось це, всю цю генеалогію цієї ідеї. В моєму випадку це все було пов'язано з кимось, хто, власне, є в гуманітарній науці, в кого немає ось цього гарного, вихованого досвіду. Ви знаєте, навіть зараз я почуваюся дещо ексцентричною людиною в гуманітаристиці через те, що, знову ж таки, я не писав вірші, я не був тією людиною, яка завжди була захоплена літературою. Я завжди думав про те, що гуманітаристика, що, власне, гуманітарна наука, гуманітаристика – це було щось більш предметне, більш інтенсивне, ніж ось це все загальне гуманітарне полотно. І, можливо, як нагорода, що, власне, одне з тих моментів, що ви сказали, що для мене дуже сильно
сильно вразило, що власне важлива нагорода в тому, що я так само дуже сильно вплинув на мистецьку сцену. Я ніколи так не бачив це інтенсивно, так інтенсивно, як в Україні. Але мої колеги у Франції, в Кембриджі, не в Кембриджі, Масачусетсі, а в Кембриджі, Британії. Вони мені говорять, що теж, що це насправді книга, вона дуже сильно вплинула, продукування присутності вплинула на мить на художників. Знаєте, я не знаю, в яких способів це, яким чином ця книга важлива для них, але є певна конкретика цієї книги, яка важлива для мене, і я його дуже сильно асоціюю з цією підозрою до гуманітаристики, що, власне, гуманітаристика завжди заширока. І врешті теж хочу зробити зауваження до Івана, дійсно, коментар Івана щодо мого стосунків з Гайдегером. Ви знаєте, на початку, оскільки я народився в Німеччині 1948 року, і повірте, 48-й рік – це не найкращий рік для того, щоб народитися в Німеччині, я би хотів народитися радше зараз, щоб народитися де-інде. Власне, ви знаєте, я народився 3 роки після самогубства Гітлера. Це дійсно дуже великий тягар на твоїх маленьких плечах на той момент. Тож я перш за все хочу сказати, що Гайдегер, звичайно, біографічно є надзвичайно хтось, кого... Я зневажаю. Коли я приїхав до Стенфорду, щоб проводити власне інтелектуальне життя, не читаючи Гайдегера, я би радо це зробив. Але є один із моментів, що які стосуються труднощів перекладу. Ви знаєте, Іван, Гайдегер, який з'являється у моїй книзі, це не зовсім Гайдегер. Тобто, знаєте, дуже багато філософів, які говорять, власне, те, що хотів сказати Гайдегер, коли використовував слово «зайн» – «буття», що, власне, ніхто не знає, що це значить для нього. Те, що я роблю в цій книзі, я не намагаюся виявити, що мав на увазі Гайдегер в понятті «буття». Те, що я роблю там, це те, що називається зараз уже культурно нелегітимно, але мені здається, що це легітимно, бо це важливо. Я хочу сказати, ось це так я це читаю. Ось звідси в мене йде моє натхнення, це надихає мене, в моїй думці теж. Яким чином цей концепт буття, який я використовую в книзі, хайдегерівський чи ні, мені байдуже. Якби Хайдегер ще жив і сказав, ой, ти знаєш, це якраз саме те, що я завжди хотів сказати, я це прийму, гаразд. Але це не важливо. Я вважаю, що важливо це для будь-якого типу інтелектуального читання. Це важливо для тих, хто в Україні може читати надзвичайно, я чув, що це чудовий переклад моєї книги. Ви маєте прочитати її в свій власний спосіб. Те, що я хотів сказати 2004 року, коли я можу вам розказати багато анекдотів і жартів про це, як це було, але це не важливо. Важливо, що коли ви читаєте цю книгу, коли ви цитуєте книгу, вона надихає ваші власні думки, ваше власне мислення. І таке інколи, таким чином, в академічній гуманітарній науці це не часто робиться. Ми говоримо лише про те, про що думав автор, але ні. Набагато цікавіше, звичайно, думати, про що думав Шекспір. Це були його гомосексуальні бажання або що, коли він писав сонети. Але врешті-решт, що має значення у шекспірівських сонетах, і коли ви читаєте їх у 2020 році, це що ви можете про них сказати. І це не має різниці, чи читаєте ви Гайдегера, чи читаєте мене, чи ви читаєте Жені книжки Іванові, книжки Олександрові книжки. Це не важливо. Читач це той, хто може надихатися цією книгою, але не має вирішувати, що ця книга значить. Він може використовувати цю книгу для зародження своїх власних ідей. Ось це для мене важливо. І якщо я намагався це зробити у продукуванні присутності, мені байдуже, власне, чи я зрозумів правильно, що хотів сказати Гайдегер чи ні. Я зробив це дуже складно для перекладача, я знаю. Але, можливо, саме це для мене було важливо в цій книзі. Я абсолютно усвідомлював, що, власне, я роблю це все на свої власні страхи і ризики, і той факт того, що це зрезонувало у вас, це дуже сильно пишаюся цим, і я дуже хочу вам подякувати за це. Перепрошую, це було не питання, але мені було дуже важливо зауважити це, тому що, Олександре, ви мені дали більше усвідомленості, ніж насправді в мене раніше була щодо цієї книги. От є із вас, може бути, вопрос або коментарі? I don't hear anything. Тоді ми в залі. Да. Can you translate again? Женя,
I don't hear anything. I don't. Now I hear you. Okay. Sorry, I'm so sorry. Я знаю, що коли говорять музиканти, то завжди проблеми зі звуком. Це просто 100%. Це такий ефект присутності живого звуку в онлайн-спілкуванні. Стикаюсь з цим постійно. Дуже вдячна вам за вашу живу присутність, тому що, не будучи знайомою з вашими роботами і книгами, не відчуваю сорому, і я розумію, що ви транслюєте такий підхід до життя. Хотіла би запитати про те, чи знаєте ви про концепцію Ніколауса Арнанкура, який був великим музикантом, на жаль, він пішов з життя, і яка у цілому світі зараз відома як Historically Informated Performer, і вона якраз передбачає, власне, ефект присутності, безпосередньої зануреності у ту епоху, яка спродукувала певний звуковий образ. Бо я дуже добре знайома з цією концепцією, з Арнанкуром, з цим всім напрямком, власне, цим займаюся. І зрозуміло, що ви настільки синхронні в думках, що мені спало на думку, можливо, музика вас надихала. Ну, мені принаймні було дуже приємно, якби ви сказали, що так, ви знаєте Арнанкура і все це. Так, це все про музику, але можливо і ні. Дякую за відповідь. Well. Ви знаєте, ви ще ж не знаєте, яка буде відповідь, тож не дякуйте за те, що я скажу. Але в будь-якому разі дякую за питання. Власне, я нарешті почув це питання, чудово. Ви знаєте, пам'ятаєте, в цій презентації, коли я говорив про свою роботу, власне, я завжди намагався, власне, втекти присутності, але потім, власне, всі наступні мої проекти все одно повертали мене до присутності і до концепту присутності. Ви знаєте, така неофіційна тема всього, що я зараз роблю. Книга, яку я буквально щойно почав, основна тема — це феноменологія людського голосу. Це те, що я хочу робити, за чим я займаюся зараз. І в цьому контексті, власне, я вже кілька місяців почав про це працювати, я вже відкрив якраз і Арнанкура, і, власне, його ідею про історичне, власне, це те, що його історичне виконання, яке базується на зануреності. І я відчув теж велике співвіднесення, велике контакт з цим. Так, тобто я абсолютно з вами згоден, дійсно, це насправді аж навіть дуже дивно, наскільки, ну, для мене це дуже дивно, бо бачите, наскільки ми споріднені, наскільки ми поєднуємося на оцих от базових наших засновках. По-друге, дійсно, і це зараз соромно для мене, але я не можу сказати, дійсно, що музика була дуже сильно мене надихала. В тому розумію, що, власне, що це є щось, що це щось, що є не зовсім професійне для вас, раптом стає щось дуже важливе для вашого інтелектуального розвитку чи для вашого професійного розвитку. Тобто, знаєте, мені в моїй родині, насправді, в моїй сім'ї, у нас було четверо дітей, і ми якось говорили про це з моїми дружиною та дітьми. Чи хто-небудь ми зміг би без вас жити без музики, і я була єдиною людиною, мені соромно, власне, але всі мої діти на мене злилися, але я сказав, що я можу уявити, що я можу прожити без музики. Тож музика не була якоюсь центральною для мого життя, мені, звичайно, шкода через це. Я не кажу, що, власне, я не можу, власне, сказати, що я походжу з музичної культури. Але, і можливо, це вже запізно в моєму житті, але ось цей проект про феноменологію людського голосу. Знаєте, феноменологія голосу звучить дуже таємничо, правда? Власне, як я вже говорив раніше, ви знаєте, в мене є певне інтуїтивне відчуття щодо цього проекту, що це може допомогти відкрити якісь екзистенційні шари, якісь життєві екзистенційні, архаїчні матриці, дуже віддалені, дуже глибокі, заглиблені в наше існування, які можуть пояснити все, що ми наразі називаємо естетичним досвідом. І ось на цьому шарі,
на цьому жалі він дуже сильно заснований на голосі. І в мене є теж певна така гіпотеза щодо цієї книги, мій засновок, що, власне, археологічної точки зору, або коли ми говоримо про якісь дуже ранні часи існування Homo sapiens, можливо, власне, оця музична сцена, голосова сцена, голос, він мав пріоритетність навіть оцим висловленим голосом. Можливо, функція людського голосу був інакший, наприклад, для того, щоб висловити своє бажання, залучити, освоїти простір разом. Можливо, цей голос функціонував в такий спосіб, що було екзистенційно передвизначено ще до того моменту, як це стало засобом артикуляції значення. І в цьому розумінні, власне, голос, що співає, співучий голос, він передував голосу, який визначає значення, який дає осмислений, означений сенс. І в цьому розумінні я ніколи не стану як спеціалістом з музики. Музика дуже пізно увійшла в моє життя, але в цьому розумінні такий дуже специфічний спосіб. У мене є оця певна ідея і уявлення, що музика в дуже широкому розумінні цього слова, вона могла бути визначальним для того, що може бути моєю останньою великою книгою, останнім великим проектом. Я, звичайно, не маю вже бажання помирати наразі дуже швидко, але принаймні ця книга, яка може забрати в мене на далі ще 3-4 роки, доки я її завершу. Саме тому, власне, я пішов на пенсію 2 роки тому, для того, щоб мати більше часу на те, щоб написати книгу. Я ніколи не хотів написати якусь підсумкову книгу, але можливо, що от в цьому філософському точному значенні музика виявиться це вже загальною фінальною матрицею, над якою я працював, про яку я думав, яку я осмислював, навіть попри те, що в мене немає екзистенційно близьких стосунків з музикою. Я сподіваюся, що це була непогана відповідь. Я сподіваюся, я виправдив ваше очікування щодо свого зв'язку з музикою. У мене не було якогось великого натхнення, але в мене було інтуїтивне відчуття, що сюди мені треба зараз прямувати. Щастя почути таку відповідь, це подарунок на життя. І я думаю, в цей момент, якби нас слухали інтенданти оперних театрів і концертних залів, вони би вже купили права на майбутню книгу, тому що ви даєте настільки прекрасні пояснення, чому буде існувати оперний театр, чому будуть існувати концерти, що просто нічого не треба вгадувати. Треба купити права на вашу книгу і просто вміло їх спродукувати у своїх інституціях. Я вам надзвичайно вдячна, вже чекаю на вашу книгу і на подальші зустрічі. Натхнення вам! Let me say something that is not... Я скажу дещо ще, щось ще, що не є частиною нашого зараз обговорення. Ви знаєте, я насправді написав окрему статтю для швейцарської газети, написав такий загальний огляд цього проєкту «Феноменологія голосу». І скільки тепер у вас ви поставили мені це питання, я бачу, що ви дуже надихнулися цим. Я радо вам надішлю так само рукопис цього аутлайну, загального опису цього проєкту. Німецькою мовою, ви можете його перекласти через Google, я би хотів побачити вашу думку, тож якщо ви там попросите в Жені в когось мій емейл, надішліть мені, будь ласка, вашу пошту, я, власне, вам іще відправлю, ще до того, як завершиться наш каліфорнійський день, я вам відправлю свій рукопис, і ви мені дуже цікаво, хотілося б побачити вашу точку зору, почути вашу думку. Згода? Згода, зробимо. Будут еще вопросы у кого-нибудь? Так. And my answers will not always be so long. І моя відповідь буде не такими довгими. Гаразд, доброго вечора. Перш за все, дуже дякуємо за те, що присутні зараз з нами тут. І дуже вам дякуємо, що написали таку інтелектуально наповнену книгу. Загалом у мене є два теоретичні запитання. Перше питання стосується того усвідомлення, що, власне, хтось, хто висловлюється проти метафізики, проти загальної такої де картезіанської точки зору, ви загалом залишаєтесь у дуже базових рамках картезіанської метафізики. Ви ніби залишаєтеся, власне, в цих основах дуальності об'єкта та суб'єкта, предмета і об'єкта, власне, в своїй усвідомленості присутності. Мені цікаво, чи ви попри всі ці роки вже досі вважаєте, що це насправді важлива концепція для, як би це правильно висловити, для того, щоб
трансформувати наш підхід до світу, тому що загалом, в основному, що ви говорите, ваше усвідомлення присутності, це так би ваше негативне ставлення до значення, це щось, що заперечує власне епістемологічну парадигму об'єкта-суб'єкта. Тобто все завжди було дуально, власне, як Іван згадував у своєму послеслові, це те, що таке посткантіанське. Це те, що відсилає нас до іншого ставлення до світу, до релігійних досвідів, до екстатичних досвідів. І те, що, власне, по останні 200 років ці досвіди, вони всі маркувалися як естетичні, релігійні, етичні навіть, можливо. Проте це завжди було присутнє, ця дуальність. Те, що ви намагаєтеся наголосувати, це так само вже момент, власне, так само важливість присутності в лапках і так само, власне, переживання екстатичного важливості мистецтва, спортивних подій. Ви загалом маєте це на увазі в сучасних рамкових досвідах. І друге питання, як узгодити вашу те, що ви термінологічно залишаєте в сучасних рамках дослідження з вашою ідеєю, з того, що ви називаєте завершенням хронотопу історичного часу. Оце, власне, колапс звичайних часових та просторових рамок. Яким чином можна це узгодити? Тому що так я це прочитала, як прочитала те, що вже значення більше не є віддаленим, що воно вже більше не має можливості, воно вже більше не може, не дає, так би мовити, доступ, медійований доступ до концептів, і воно вже так само не дає можливості вам відчувати присутність. Тобто в будь-якому разі значення і присутність, вони між собою не поєднуються, вони колапсують. Яким чином ми можемо згодити це непоєднуватність у дуальності значення та присутності, в яких ви все одно працюєте? А я вже вам дякую, я сподіваюся, що питання були більш-менш зрозумілі. Вони були доволі більше, ніж зрозумілі, власне, по-моєму, це не перший раз, коли мені ставлять це питання. Можливо, в мене ніколи так дуже чітко не висловлювали це питання. Дуже вам дякую. Це найскладніше питання, яке ви можете мені поставити, але я спробую чесно відповісти на це питання. І, звичайно, намагаючись, власне, намагатися не видати іще два томи, і не апелюючись до Гадамера, який так само Гадамер, який говорив про метафізику в своїй останній книзі, яку буквально яку я спеціально закінчив читати вчора. Але, між тим, власне, перш за все, ви абсолютно праві у своєму описі щодо того, що я завжди артикулюю те, що я хочу артикулювати. Що, власне, щодо негативної сторони з метафізичної традиції, я би уникав слово метафізик, я б казав, власне, картезіанська традиція, тому що метафізика – це одне з тих слів, як символізм. Ви знаєте, концепт, який дуже мають величезну кількість абсолютно вільних значень. І кожного разу, коли ви хочете сказати саме конкретне значення цього слова, вам треба надати іще купу значень, яких ви не маєте на увазі. Тому я зазвичай кажу картезіанська традиція до того, що ви називаєте метафізикою. Щоразу, пам'ятаєте, коли я говорив про своє власне походження, я сказав, чому я був настільки щасливий, чому коли людина в Ріо-де-Жанейро сказала мені про продукування присутності. Тому що в цей момент це речення вже було не герменевтичне. Чому? Тому що раптом в мене була вже не герменевтика, а продукування присутності. Коли я слухав пана Філоненка, я був щасливий, тому що він сказав, що це дало певну концепцію, певну мову для митців і інших людей. Тож, але ви вправі в тому, що ці концепти, ця мова, це не зовсім те, що вони б ідеально були. Це концепції поза, концепції в новому вимірі, що вони вже не перебувають у цій картезіанській дуальності. Мені це, я з цим згоден, мені це нормально, я теж використовую ці формули, власне, запровадження терміну присутності. Тобто є це бажання, потреба, інтелектуальне прагнення до реальності з великої літери у всьому повному усвідомленості можливості реальності. Тобто намагання вийти з цієї негативності. Але тут ви абсолютно праві. Питання, яке для мене, це не питання там до вас, це питання і для мене, і питання, хоча й питання для вас. Власне, це не виправдання для себе, але питання, чи те, що ти хочеш, власне, концептуальність, якої ви прагнете, якої я прагну, чи це не одразу означатиме концептуальність поза західною традицією філософії, поза західною традицією філософії. Концептуалізація, яка допоможе людям, які, можливо, не виростали в академічній традиції філософії, в якій виростав я, в якій виховувався я. Чи вони більше будуть придатні до цієї
до цього підходу. Одна з книг, яку я, так пам'ятаєте, говорив про натовпи на стадіонах і їхня присутність, це не стільки книга про спорт, це не книга, яка ще раз говорить про естетику спортивних змагань. Я в цій книзі намагаюся описати максимально точно, наскільки це можливо, намагатися описати оцю інтенсивність, коли я фізично є частиною натовпу з 83 людей, чи неважливо скільки людей на стадіоні. І ось там, оскільки я не можу уникнути використання тих концепцій, в яких я виростав, інколи мені здається, що мені вдалося в деяких частинах цієї книги, скажімо, не вийти поза ці дуальності. Я зрозумію, що я не можу ніколи цього зробити, але принаймні вийти на якісь висловлення чи концепти, які будуть не лише негативними. Я намагаюся описати, що відбувається зі мною, коли я на стадіоні. Це от перша частина відповіді. Другий відповідь дещо коротша. Так, звичайно, є певний спосіб, власне, є обіцянка цього інтуїтивного бачення, що ми вже не живемо в хронотопі історицизму, в історичного вчення. Ми живемо в цьому широкому присутності, широкій присутності. Власне, один із концептів, який я намагаюся розробити, власне, в цій невеликій книзі, це чітко побачити, що в межах широкої присутності наше самоусвідомлення вже не є картезіанською саморефлекцією. Це, власне, є цей момент, коли ми присутні, коли соматика повертається. І це буде тоді вже застосовано і певним чином повертає нас до питання хронотопу. Це те, що ви говорили про мій дискурс і про мої концепти, які концепти, які я використовую. Це означає, що перебування в цьому хронотопі, перебування в широкій присутності, воно нас надає не зобов'язання, окей, не зобов'язаннями, не з обов'язками, але з бажанням витворити інший дискурс опису того, що ми називали філософією. Власне, на короткій перерві сьогодні в мене була коротка розмова з Євгеном, і якраз ми говорили про те, що інституційно навіть такі місця, як Стенфорд, Гарвард чи Єль, гуманітарні факультети, вони не розкривають щось, що гуманітаристика як гуманітаристика може зникнути, як така, як зараз. І, можливо, те, що було цінно для цієї традиції, воно буде продовжувати в інституційно іншому контексті, не як академічна гуманітаристика. Можливо, більше буде продовжуватися в галереях, мистецьких студіях і так далі, і так подібне. І це може якраз бути правильним простором, де інший дискурс може з'явитися. Тож, можливо, це вже запізно для мене вступати в цю гру, але врешті, якщо Олександр і має його, власне, описав оцей вплив, який моя книга привнесла в Україну, і, власне, якщо насправді, я думаю, що, можливо, я сказала це по дружбі, але я думаю, що, власне, те, що ви розповіли про цей вплив, це теж має значення. Власне, це не виправдання до мене, що я використовую ці концепти, які були раніше, але це пояснення до цього. Еще есть время там на 1-2 вопроса. Может так. Ага. I enjoy them great. Мені дуже подобаються ці питання. Це дуже класно. Добрий вечір. Моє питання буде набагато простіше, я думаю, для всіх нас. Попереднє було одним з найскладнішим, який я коли-небудь чув, насправді. Зараз, я хотіла поставити вам питання щодо загалом концепту присутності. Як ви вважаєте, чи можна розладнати оці от стосунки з об'єктами, які вбудовані в наші щоденні взаємозв'язки? Тобто ці, які мають інструментальну функцію, які обмежені матеріальними характеристиками, що не вимагає якихось додаткових етичних застережень? Мав стосовно тих арт-об'єктів, які ви говорили, мистецтво, художні твори, гастрономія, готування їжі, які не оцінюються як мистецькі сфери. Що ви думаєте про оці дуже, як це правильно висловити, що оці от щоденні наші об'єкти, щоденну взаємодію? Ви знаєте, дійсно, це насправді не стільки складне питання, як і попереднє, але я думаю, що в мене є більш конкретна відповідь на це питання. Пам'ятаєте, в якийсь момент я говорив про те, що, власне, концепт естетики, як ми її використовуємо, воно не походить до, власне, давньої Греції. Це дещо інакше слово. Це слово було перевинайдено в тому розумінні, як ми його знаємо, на початку 18 століття. Я думаю, що ви всі пам'ятаєте, що, власне, врешті-решт, мені здається, що потім з'явилася певна концепція для тих ситуацій, які були винятково оцінювані. Це
там було усвідомлено, вони мали значення і мали додаткову аргументацію, але це було так само присутність. Тобто це те, що ми називали присутнім на той момент. Тобто я зараз дуже говорю про естетичні ситуації, що в нас є розділення між значенням і присутністю. Це те, що, власне, може бути опитання, далі вже описано і в Шилерами, і Гегелем, і, власне, це є концепція присутності. Але в цій традиції, яка стосувалася історичної точки зору, історичного оцінювання, ситуації естетичного досвіду були дуже конкретні. Вони були дуже відмінні від щоденного життя. Вони завжди існували автономні, як Шилер би це сказав. І в цей момент, мені здається, це дуже змінилося з іншим хронотопом, в межах іншого хронотопу, в межах хронотопу широкої присутності. Якщо моє відчуття, моя інтуїція вірна, то, власне, ми зараз у цій широкій присутності, і це не залежить від нашого філософського спрямування, від нашої щоденної дії. Власне, наш соматика повернулася, тіло повернулося. Бігати вранці раптом стало дуже модним і має велике значення. Наприклад, ці цілесні практики теж по мене повернулися. Тож для мене оце визначення досвіду естетичного, вже не ізольовано, вже не лише питання насолоди, воно автономізоване від щоденної дії, але ми намагаємося вже, як ви це правильно пояснити, можемо сказати, що наразі вперше від 17 століття наше щоденне життя, наш побут, він керується феноменом, що відповідно до нашого визначення ми можемо назвати естетичним відчуттям. Мода, раптом у нас є довжелезні дискусії в німецьких каналах про форму, про форму чоловіків. Навіть в цей момент ще абсолютно не було би якимось великим обговоренням, а раптом тепер це має значення. Або, наприклад, я досі пам'ятаю, коли я вперше приїхав до Каліфорнії, була компанія, яка обслуговувала нас, яка називалася кейтерінгова компанія, яка називалася «Їстівне око», яке, власне, і я подумав, божечки, зараз сказати, що насправді високоякісний, наприклад, доставник їжі не послуговується таким досвідом, естетичним досвідом. Це непомислимо зараз. Всі послуговуються цим естетичним досвідом. Тобто, ви знаєте, оцей символічний соціальний простір естетичного досвіду, він почав змінюватися наразі. І мені завжди хотілося це сказати, що я так сильно фокусуюся на спорті, і на питання спорту, і, звичайно, це пов'язано з тим, що я просто люблю спорт, і мені здається цілком нормально. Власне, дивитися спорт і любити спорт – це дуже легітимне знання, але, власне, це так само є естетичним досвідом. Але стверджувати, що це типовий досвід, що соціальний контекст, культурний контекст, традиційний контекст, він не має ніякого стосунку до автономізованого естетичного досвіду, це наразі дуже віддалено від того, що ми можемо сказати. Сьогодні будь-яка дія – це місце естетики. Коли ви кажете, що ой, моя команда програла, але мені все одно сподобався матч, або яка би це була команда, або, наприклад, мій улюблений митець програв, або мій улюблений гравець програв, але я насолодився мистецтвом, то ви можете зрозуміти, що те, що переживається в той момент на стадіоні, вже не є автономною формою естетичного досвіду. І це так само не відрізняється від моменту, де вам подобається піца в якійсь піцерії, або люди, які насолоджуються творами моди, або що. Але загалом, для довгого періоду часу, формула естетичного досвіду зараз, вона відрізняється від попереднього, коли це було автономно. Зараз у нас щодня, все наше життя, весь наш побут наповнений естетичним досвідом. Принаймні, мені так здається інтуїтивно, і сподіваюся, що я був доволі точним у відповіді на ваше запитання. Перепрошую, що так довго відповідав. Ну, останній вопрос на сьогодні. Окей. Yeah, the battery of my laptop. Да, якраз батарея сідає, каже Сеп. Well, I don't want, but... Я не хочу питання про пандемію, але якщо ви хочете поставити його, я спробую відповісти, як можу. Дуже хотим, но надо. Потому no, что кажу. No. Нет, один, yeah, но очень sure. Простой вопрос. 10 лет назад в Харькове мы обсуждали ситуацию в образовании, когда казалось очевидным, что есть две тенденции. Образование, в центре которого присутствие преподавателя, и образование, которое избавляется от преподавателя и уходит в пространство, уходит в виртуальное пространство.
И все мы переживали эту тревогу про то, что как будто бы есть обреченность на все нарастание образования, которое происходит вне присутствия. Но то, что мы переживаем в этом году, кажется, изменило эту оппозицию. Мы это переживаем действительно очень конкретно, и очень любопытно знать, что изменилось в жизни из-за пандемии в связи с пониманием, скажем, образования как присутствия. Гаразд. Зараз, для початку, ви знаєте, це жахливо, власне, якщо, власне, автори завжди цитують свої власні книги, але є ще одна невелика книга, якраз про натовпи на стадіонах, це ще одна книга, яку я написав теж частково через пандемію, я хотів якраз її написати в травні-квітні цього року, але виявляється, що я писав якраз під час уже карантину через пандемію. Ця книга, вона буде видана вже за кілька місяців англійською мовою, але оригінальна версія буде так само німецькою, назва її буде власне, дуже книга, яка, власне, дуже подібна до і змагальності Хайдеггера, але ця книга, вона теж має цю відповідь, але я хочу відреагувати десь на ту ситуацію, яку ви означили. Як я вже говорив раніше, особливо у випадку американських умов, американського контексту, мені здається, що зараз це можливо і неуникно, що частково те, що ми називаємо наразі освітою, академічною освітою, що вона у метонімічному сенсі, вона була, так би мовити, завантажена у електронну форму. У нас вже було віддалене навчання, воно існувало ще до корони і до COVID-19. І оскільки це набагато дешевше, ніж оплата Стенфордського навчання, це коштує 56 тисяч доларів на рік. До речі, якщо ваша родина не має достатньої грошей, то, власне, університет вам до цього не доплачує. Але, власне, цінність цього навчання дуже висока. Але онлайн-освіта для всього, що і передає знання, воно можливе. Вступні курси анатомії для медичних шкіл, наприклад, я думаю, що дуже багато вступних курсів, вони можуть проводитися онлайн. Є певна втрата передачі знання, але мені здається, це нормально, і це не уникно. І це те, що зробить освіту більш демократичною, більш доступною для людей, які не можуть платити за навчання, або не можуть дозволити собі жити в іншому місці, або що. Але, і ось тут уже момент, куди якраз і хилилися ваші роздуми щодо питання. Всі ми, хто або викладали і мають, от, так би мовити, мали, так би мовити, екзистенційний кайф від викладання, а якщо ми були отримувачами цього навчання і думали, о Боже, це був фантастична лекція, це був надзвичайний семінар, ми всі знаємо, що є щось, у цій культурній ситуації, в цьому семінарі, я би назвав це якимось компонентом X, який ми втратимо, якщо все перейде онлайн. Але водночас це дуже-дуже важко описати, і мені навіть, я навіть не впевнений, чи, власне, хто-небудь описував це добре. Через те, що ніхто ніколи це добре не описав, є небезпека, що воно втратиться. Оце відчуття X через те, що онлайн-освіта набагато дешевша. Тож я знаю зі свого боку, я сподіваюся, що ви бачите, що мені надзвичайно приємно було чути те, що ви говорите. Я дуже насолоджувався кожним з цих питань. Але ось це обговорення, воно би зовсім інакше було для мене, якби я був фізично присутній в Києві або Харкові, де б це не відбувалося. І це було би зовсім відмінне і для вас теж, якби я був в цьому місці разом з вами. Можливо, було б гірше, я не знаю, але було б інакше. Тобто, це зображення мене, яке ви бачите на екрані, яке має секунду від затримки, це найближче, що ми можемо зараз собі дозволити, але не сиджу разом з вами, з Іваном, з Женєю на панелі, я не сиджу тут, я не присутній тут. І мені дуже складно описати, що відмінне, чого бракує. Тобто, ви знаєте, наприклад, з Женєю в нас є
філософські читання щочетверга у Стенфорді. І є певні вечори, коли оця група читання з філософських текстів, вона була надзвичайно інтелектуально плодовита. Дуже важко пояснити, що там відбувалося. Але коли ви виходите з цієї кімнати, ви всі, так би мовити, сп'янілі від цих значень. Мені треба було, наприклад, 10 хвилин йти до машини через те, що прогулятися перед тим, як сідати за кермо, тому що я би явно не зміг сконцентруватися на водінні. Це було відчуття, яке не можна описати. Це відчуття X. І в часи коронавірусу ми втрачаємо це відчуття з одного боку. Але водночас ми його й цінуємо найбільше, ніж коли-небудь раніше. Через те, що оці наші справжні зустрічі, фізичні зустрічі з людьми стали набагато менш частотними. Тож, знаєте, я маю сказати, в нас це прекрасний парк, в нас є кімната, де ми дуже часто вечеряємо. І вечері наші з сім'єю стали набагато довшими. Ми значно більше цінуємо оцей момент бути разом, присутньо, фізично присутніми в одному моменті часу. Це усвідомлення з'явилося, а в онлайні воно не існує. Це з одного боку відповідь на ваше питання, з іншого боку, в часи коронавірусу ми навчилися цінувати цей ефект присутності значно більший. Мені би хотілося бути в Києві, якби я міг здійснити цей трансатлантичну подорож, я не знаю, чи це можливо, але мені би дуже хотілося бути в Києві там. Але водночас, зважаючи на ситуацію з інституціями зараз, надзвичайно важливо стало намагатися розробити описи, концепції, дискурси, які можуть справді дуже детально описати, означити, що це за ефект X, чому перебування в спільному просторі разом це більш ефективно інтелектуально, чому це не лише заразно, чому це не лише дає вам цей ефект інтелектуального сп'яніння, а чому це важливо? Чому в цій філософській читальній групі я знаходив так багато власних ідей, яких я не бачив у своєму окремому інтелектуальному житті. Ніхто не знає точно, що це є. Але ми маємо це зробити. Власне, мені здається, що це початковий момент для подальших досліджень. Що ця епоха зараз стосується цих філософських обставин, які є зараз. Що в ситуації спільної присутності ми наповнюємо цей, ми сприймаємо наш простір буття, екзистенційний простір разом, спільно. Це не відбувається зараз, ви бачите мене на екрані, але я не в тому самому просторі разом з вами, я не є частиною всіх нас. Ми не творимо разом наш простір буття, цей екзистенційний простір. Що це означає для продукування ідей, я поки що ще не знаю, але мені здається, що це може бути початковою точкою для подальшого витворення екзистенційного спільного життєвого простору для всіх нас. Початкова точка для того, щоб відчути оцю безодню цього фактору X. Ми всі інтуїтивно відчуваємо, що це набагато продуктивніша робота, що екзистенційно нам важливіше бути присутніми разом в одному просторі та часі. Але водночас ми не можемо поводитись так, ніби ми знаємо, що саме ми втрачаємо. В чому цей ефект X? Тому мені здається, що, можливо, не прямо це хороша причина для мене приїхати ще раз до України і спільно з вами обговорити, що ж це є таке, цей ефект X. Дякую большое всім, хто прийшов. Большое спасибо Сеплу, що присоединился к нам. Ми всі постарались сьогодні собратися хоча б здесь, в этой комнате, все вместе, приехать из Харькова и посвятить это время данной презентации. И это в некотором степени наша форма благодарности за эту книгу. Еще раз благодарю всех, кто пришел, и спасибо, что вы все насладились этим разговором. І я хочу теж сказати, що мені дуже сильно сподобалося, надзвичайно сподобалося. Тепер, знаєте, починається мій робочий день в Каліфорнії, вже 11:05 ранку, але ви будь-якому разі залишитеся зі мною протягом мого всього дня, так ніби ви були зараз присутні зі мною. Дуже вам за це дякую. Ми запрошуємо всіх на фінальний келих. Там. От бачите, а я не можу доєднатися до вас. Thank you. Bye-bye, thank you. Дуже вам дякую, на все добре. На все добре, дякую.